Подивіться уважно на цих двох красивих жіночок. Перед вами на кріслах сидять матері наших молодят. І зараз до них підійдуть їхні діти, які сьогодні покидають батьківське гніздечко і будуть починати вити своє. Але кожна мама згадає собі той день, коли її дитину принесли їй по вологому будинку. Молодята, присідайте кожен своїй мамі на колінка. Так, як давно. Мамо нашого нареченого, я запитаюся у вас, чи пам'ятаєте ви, в котрій годині народився Богдан? Звичайно. Котрій? Четвертій. Четвертій. Дня, ночі? День. День. Мамо нашої нареченої, чи ви пам'ятаєте, котрій? Сьома зранку. Сьома зранку. Мамо нашого нареченого, чи ви пам'ятаєте, скільки він важив, коли народився? Звичайно. 350. 350, так? Добре. Мамо нашої нареченої, може ви пам'ятаєте? 3400. На 50 грам більше. Так. Мамо нашу наречену. А чи пам'ятаєте ще, може, який був у нього зріст? 56. 56. А ви, мамо наречена, є? 53. 53. Ну, хоч тут програла трошки. Шановні молодятка, подивіться уважно. За який довгий проміжок часу, за стільки багато днів, років, хвилин, що припливли з того дня, коли вони вас народили, ваші матері до тих пір пам'ятають такі дрібні числа. І вони будуть пам'ятати їх до кінця свого життя. Тому що ви для них найрідніші, найчеканіші і найбажаніші. Мама нашого нареченого буде кожного дня чекати на нього. Дивитися вікно, коли він вже прийде з його дружиною, щось їй розкаже, як в них справи. Мама нашої нареченої так само з нетерпінням кожного дня чекатиме на дзвінок, коли вже Марія прийде, розкаже, посидить з нею на кухні, вип'є чаю, а може й 50 грам жарки. Але ще матері хотіли би, напевне, дуже сильно молодята, щоб ви сказали їм: «Мамо, я тебе люблю». Кажіть. Бо я знаю, що ви не настільки часто то говорите. Але так, оплески, шановні гості, для матерів, їхніх діточок. Та ти так само просимо, потуляйте, так? Так, але знаєте що, від сьогодні ви вже не маєте тільки своїх туляти. Тепер вставайте і всі разом докупи пообнімайтеся, бо від сьогодні ви вже одна велика українська міцна родина. Для вас, молодята, для вас, батьки, наступна пісенька, потанцюйте собі разом в колі, а ми з гостями за вас потішимося. Як та, що в небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро залітає, і пісня в серці звучить. Час за добра і любові, звучить як молитва свята. Час за добра і любові, на мнові, мнові літа. Миру, злагоди, любові, достатку, всього вам найкращого, дорогі наші молодята, дорогі батьки від гурту «Зоря на ніч», для вас і для вашої всієї української прекрасної родини. Ще раз оплески, шановні гості! Дякуємо вам, аби ви були все здорові, вісні і один за одного горої стояли.